Так, ми також нагадаємо, що у Києві загроза застосування високошвидкісних цілей, тобто балістики. І у місті, ми чули, лунають потужні вибухи. Ворог масово атакує столицю, працює в місті ППО. Про це ми також читали на офіційному телеграм-каналі мера міста Віталія Кличка. І повітряні сили закликають спуститись в укриття, якщо ви досі цього не зробили.